Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Сьогодні окупаційна влада намагалася заспокоїти мешканців Криму, оскільки дефіцит палива він вже триває тиждень, і особливо він посилився на ті дні, які окупанти визначили як дні голосування. Ви знаєте, що в окупованому Криму також був один так званий округ, де вони призначили вибори в Державну Думу країни-агресора. І вони нам, ну, ці, зрозуміло, зімітували ці вибори. І паралельно, от коли відбувалися ці вибори, ми слідкували за телеграм-каналами таких затятих російських колоністів, тобто це людей, які приїхали, поселилися в Криму незаконно, які є прихильниками Путіна, але іноді і їх, знаєте, охоплює відчай. Я вам процитую одного з таких блогерів місцевих. «У цих вибори, а у нас нет дизеля. Народ злой і матюкається». Что происходит с заправками Крыма? Абсолютно нет солярки. Вообще ни на Тессе, ни на Тане, нигде. На АТП в Бахчисарае сказали, что привезут через 5 часов, но он будет по 85 рублей. Есть только на Грифоне. По какой цене? Вот. Это нормально? Нет и 92-го, а 95-й по ценам, далі йде мат. Серед моїх знакомих дуже многі рішили туди не ходити, тобто на вибори. От такі у нас справи в Феодосії. Але це не тільки Феодосії, по всьому Кримові. І сьогодні влада окупаційна сказала, що нібито бензину вистачить на 10 діб, а дизельне паливо на 5 діб. Це говорить про те, що росіяни не встигають постачати внаслідок складної логістики, бо обмежене пересування по мосту, хоча днів 5 тому вони відновили той проліт, який впав в результаті підриву. Але зараз основне постачання російських військ зброєю, паливом тих військ, які на півдні України, в Херсонській, Запорізькій областях, відбувається через Крим. Тобто постачається або по мосту, настільки, наскільки вони можуть організовувати, або кораблями на термінали Феодосії, а звідси вже перекидуються в Херсонську, Запорізьку області. Бо вони бояться через коридор по Ростов, Таганрог, Маріуполь, Бердянськ, оскільки це дуже близько до бойових дій, і вони там бояться зорганізовувати, складувати і паливо, і зброю. І тому для цивільного населення палива тепер і далі вистачати не буде, бо все те, що перекидатимуть до Криму, вони будуть спрямовувати у війська. У нас, звісно, виникає обеспокоєність. Швеція розглядає питання предоставлення Україні істребителей собственного производства Gripen. У Швеції, по даним СМІ, зараз на вооруженні знаходиться 90 цих істребителей. І до 18 із них Швеція може передати Україні. Хоча раніше прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон ісключав предоставлення Україні цих шведських істребителей, но зараз, как сообщает шведское радио, правительство Швеции собирается поручить своим вооруженным силам изучить вопрос поставок истребителей Gripen в Украину. Этот истребитель Яс-39 Gripen намного дешевле и более неприхотлив по сравнению с F-16. Существует три поколения этих истребителей. И он считается более легким в управлении, полностью совместимый с стандартами НАТО. Что из этого выйдет, пока непонятно, но, тем не менее, информация, как говорится, обнадеживающая. Путин разразился угрозами в адрес
Великобритании, якобы за то, что спецслужбы Британии, по его словам, планируют теракт на одной из российских атомной электростанций. Кстати, ранее Центр национального сопротивления сообщал о том, что российские войска планируют провокацию на Курской атомной электростанции и готовят эвакуацию местного населения. Сейчас Путин заявляет, что британские спецслужбы готовили этот теракт по приказу американцев. Вот как оно оказывается. И он заявил, они нас провоцируют на ответные действия в отношении украинских атомных электростанций. О чем вообще с вами говорит? Долітався і екстрено сів у полі. Під російським Новосибірськом здійснив аварійну посадку літак «Ейрбас». Він прямував із Сочі в Омськ. У повітрі літак подав сигнал тривоги, після чого зник із радарів. Борт відправили на запасний аеродром до Новосибірська, але й туди долетіти він не зміг. Я примірно далеко від Омська. Ми ближче до Сибіру. У літаку було 170 людей, серед яких і зо два десятки дітей. Ніхто з них не постраждав. Усі змогли евакуюватися самостійно по надувних трапах. Пасажири перелякані. На підльоті в місті сказали, що нельотна погода перенаправляють на Новосибірськ. Потім об'яснили, як себе вести в екстрених ситуаціях, посадили на полі. Отбіжали всі подальше від самоліту. Попередньо офіційна причина аварійної посадки – відмова гідросистеми. На кадрах із місця приземлення видно сліди займання над правим крилом. Росіяни чекають на евакуаційні автобуси і розселення у готелі. Тепер на автобусах повезуть в село Московка Новосибірської області. Дом культури. Там обогреють, накормять, а потім неізвісно, куди будуть. Французька авіакомпанія Airbus уже відреагувала на інцидент. Сказала, що не відповідає за поломку, адже після запровадження санкцій припинили будь-яку співпрацю з російськими компаніями. Обмеження запровадили через вторгнення до України. До слова, літак, що сів у полі під Новосибірськом, один із вкрадених росіянами після початку Великої війни. Навесні 2022 року після запровадження санкцій росіяни перереєстрували літак на власні уральські авіалінії. Загалом компанія втратила в Росії 113 бортів. Їх загальна вартість – понад 2,5 мільярди доларів. Зараз росіяни використовують майже 500 літаків компаній Airbus і Boeing, хоча не отримують запчастини, технічної підтримки чи сертифікованих ремонтів. Російські авіаперевізники закуповують запчастини з дружніх країн, а також переміщують компоненти з одного літака в інший. Тож ймовірність, що кількість таких екстрених посадок побільшає, дуже висока. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.